Парімач та Львів. Заряджені перемагати. Паляниця. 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 Без мене дякую. Без мене... Без мене жаль. Дякую. Піздец. Будь ласка. Будь ласка. Yeah. Дуки мені. Ду хмяни. Давай. Ду хменю. Ду хмені. Кміте ліві. Кміте ліві. Не парель. Не парель. Не парель. Не парель. Не парелис. Абашко. Не парель. Не парелис. Теревенти. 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 Тупо бачи, не? Я знаю. Тупо бачи. Пиво закиски. Пи закиски. Закиски. Диктар. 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 Ковал кул кузвал. Ковал кул кувал. Кувал перекувал. Ковал кул кувал. Ковал кул кувал. И перекувал. И перекувал. Купи пак на купаку. Купав на купаку. А купи. Копав на копиваку. Копак на пивкачу. Копав на копаку. Пичкова пако. Копач. Копав на копипачу. Копико. Покичило. Пич пича. На ТикТок. На ТикТок. Евка Львів і Парімач Україні. Парімач та Львів. Заряджені перемагати.